Доброго ранку, Ірино. Доброго ранку, Наталі. Доброго ранку, Олеже. Ірино, ми готові з вами поспілкуватися, готові розказати також і мешканцям Житомирської області, які нас зараз дивляться, а також і сподіваємося, що нас зараз чує вся Миколаївщина, адже хочемо розказати про дослідження питання мовної свідомості, мовної стійкості студентів. Ну і також, звичайно, як ви щойно сказали, і про суржик також поговоримо. Отож, провели дослідження в університеті імені Івана Франка, в якому взяли участь 336 студентів з трьох вищих навчальних закладів нашого міста. Так от, за результатами опитування, 97,6% опитаних студентів вважають себе українцями за національною ознакою. 95,5% опитаних назвали рідною українську мову. Всього 3%, трошки більше, ніж 3%, назвали рідною російську мову. Однак у повсякденному житті більше набагато студентів спілкуються російською, аніж ось ці 3%. Ну і, власне, результати опитування показали існування двох проблем – низької мовної стійкості та активне використання суржику, які сприймаються молоддю в цілому як норма. За результатами круглого столу були зроблені висновки про очевидну загрозу суржику мовній культурі студентства через брак у навчальних планах годин для вивчення української мови. Ну, зрозуміло, що питання суржику, напевно, актуальне не лише для Житомирської області, я думаю, що воно актуальне для всієї України. Тому в Житомирській області я часто чую, і в Житомирі, в місті Житомирі, як спілкуються люди з суржиком. Ну, що таке суржик? Суржик – це, по суті, поєднання двох мов – української і російської. І виходить ось такий мовний покруч. Ірино, а як у вас ситуація в Миколаєві, в Миколаївській області із суржиком? Чи чуєте ви все-таки такі мовні покручі довкола себе? Дякую, колеги. Так, на жаль, ми чуємо такі мовні покручі. Чому? Тому що у нас в Миколаєві, в нашій області, таке поняття, як білінгвізм. Багато хто мешканців розмовляє українською і російською мовою. Зокрема, в свою чергу можу сказати, що суржик найчастіше ми чуємо від тих людей, кому вже за 35, максимально від тих, кому 50, тому що раніше Миколаїв дійсно був більше російськомовним таким містом, але сьогодні можу з радістю впевнено сказати, що багато мешканців Миколаєва, області, це взагалі півдня, свідомо і принципово переходять на українську мову, спілкуються українською мовою. І єдине, от, знаєте, що мені подобається, коли, наприклад, один із жителів розмовляє російською, але коли ти до нього звертаєшся українською, спокійно переходить і спілкується українською мовою. Дійсно, суржик є, на жаль, але вже не так, не в таких масштабах, як був ще декілька років по тому. Тому Миколаїв поступово переходить на українську мову. Колеги, це дійсно дуже радує, що і Миколаїв, і інші міста переходять на українську мову, на мову країни, на державну мову країни, в якій живуть. І давайте ми зараз разом подивимося зараз невеличке опитування. Опитування про те, як люди ставляться до ось такого суржику, чи він їх часом не дратує. Давайте разом подивимося, після чого повернемося в студію, поспілкуємось. Мені хочеться чути, я більше чую українську мову, бо я сама виросла в російськомовній сім'ї і вчила більше російської. Ну, мені приємно чути українську мову. Сама стараюся. А чоловік взагалі теж, він сам такий росіянин у мене. І він і то, хай з суржиком, але він старається говорити по-українськи. Негативно. А самі ось як там вживаєте, не вживаєте? Намагаюся не вживати, але суспільство, в якому я знаходжуся, сприяє тому, щоб я використовувала суржик замість чистої української мови. А як ви от боретеся з тим, щоб не вживати суржик? Тобто? Намагаюся розмовляти чистою українською. Ну, намагаюся. Нормально, адекватно. Це наші предки вживали цю мову, і я буду вживати нею, дійсно. Ну, то чому ви вважаєте? Тобто суржик – це нормально, тому що… Ну, я живу в цивілізованій Україні, і я, в нас немає такого, що русський язик, там, український язик. Ну, тобто я вживаю так, як мене навчили, так я буду розмовляти. Я не ставлюсь ніяк до інших мов негативно. Нормально. Я стараюся розмовляти якомога чисто, але вважаю, що це просто
неизбежно, это, конечно. Розумієш, мені здається так, що це нормально, тому що люди не образовані. У людей в такій степені, навіть в мене, хоч я там десь в школі вчився не один день, тяжко перестроїтися. Дуже негативно. Хоча, ну, що говорити, всі ми вийшли з моря. От, ну як, а взагалі треба працювати над собою. Перше, бо мова це держава, це початок. А ви працюєте і як працюєте? Сам собою. Ну, над мовою, так. Ну, наприклад, стараюсь спілкуватись українською, читати в інтернеті, взагалі читати, спілкуватись. Ну, я працюю в першій музичній школі, так, слава Богу, йде це вперед. От, бо мова – це головне. Дякую нашим колегам. Дійсно, цікаво було почути думку житомирян з цього приводу. Можу сказати, що до миколаївців. Зокрема, на Суржику наші мешканці спілкуються у побуті, безумовно, що на зустрічах, на роботі, дещо в менших таких масштабах. Але єдине, що от не те, що дратує Суржик, а те, що от той, хто спілкується з Суржиком, кажуть, ми будемо виправлятися, нам це не подобається, будемо поступово переходити на українську мову. Суржик викорінюємо максимально. Колеги. Так, викорінюємо суржик, і знову ж таки хочу повторити про те, що суржик визначає не лише освіту людини, так, можна визначити, яка освіта в людини, але й навіть можна таким чином визначити політичні вподобання громадян. Наприклад, в областях, де був найвищий відсоток російськомовного населення, голосували, наприклад, на виборах за проросійські партії. І це дослідження навіть проводили ось таке, ми зараз на екрані, якщо можемо, побачимо фотографію цих таблиць, фотографії досліджень. І саме там показують про те, що ось ми зараз бачимо ці таблиці, ось бачите, де області, де ось така оця крива, яку ми бачимо, де найбільше російськомовного населення, в тих регіонах найбільше голосували, наприклад, за того ж Януковича і за проросійські партії. Це такі області, які на сьогодні, на жаль, окуповані. Це Луганська область, Донецька область. Ну, частково також російськомовне населення, це деякі південні області України. Ну, ось те, що ми можемо сказати. Більше того, не лише стосується саме ось таких політичних вподобань громадян, що це також пов'язано з мовою, але і також дійсно, от іноді їдеш в транспорті і бачиш помилки якісь написано. Ось, наприклад, їхала я нещодавно у транспорті, сфотографувала. Ми зараз можемо побачити цю фотографію, де дійсно вжито таке суржик слово. Там написано замість слова «тільки», ви побачите «тільки», тобто висадка і посадка пасажирів тільки на зупинках. Так, а написано «тільки» із літерою «і». В супермаркетах на описі товару дуже часто теж саморізували. Так, мені підказують режисери, що, на жаль, в Миколаєві наші картинки не бачать, а бачать лише нашу студію. Тому я думаю, що ви нас і без картинок зрозумієте. Ось, ну що ж, бажаємо, щоб в Миколаєві не було суржику. Ми спілкувалися із нашою колегою Іриною Федоровською. І бажаємо вам успіхів, Ірино, до побачення!